Сьогодні, 17 лютого, наша церква вшановує життя святого великомученика Теодора Терона. Ділося це за часів імператора Юліана Відступника. Той, щоби допекти християнам, наказав перед першою суботою Великого посту, коли християни найбільше постили, потай скропити на торговищах всі припаси їжу, кров'ю, звірів, які були принесені в жертву поганським божкам. Однак царгородському архієпископові Євдоксію явився воїн видінні в сяючих обладунках і так сказав йому: «Заборони правовірним купувати хліб та інші харчові припаси, які в суботу виставлять на торг, бо вони є осквернені кров'ю поганських жертв». Євдоксій тяжко задумався, бо не знав, що робити, тому що вірні харчувалися лише з тих продуктів, які купували собі на торговищах. Тоді цей воїн порадив йому наступне – накажи приготувати коливо, тобто варену пшеницю з медом, як це роблять євхаїтах, і нехай вірні споживають це в суботу. А на запитання, хто він, цей воїн відповів так: «Я Теодор Терон, воїн і мученик Христовий, посланий ним, щоб вас остерегти». Після цих слів видіння зникло. Архієпископ застеріг народ, і ніхто не купував осквернених хлібів, усі їли коливо, а цей поганин Юліан був осоромлений. Пам'ять цієї події Свята Церква вшановує в першу суботу Великого посту. А хто ж такий тоді цей святий великомученик Теодор Терон? Згідно з описом святого Григорія Ниського, він походив зі Сходу. Молодим воїном разом зі своїм полком він прибув в Амасію в Понтії, і за імператора Максиміана, коли християнська кров текла струмками, святий Теодор перед начальством цілого війська став голосно величати Христа Спасителя. Його полковник Вринк не хотів спочатку передавати його суду, бо думав, що цей одумається і навернеться. Але він навпаки почав трущити поганську божницю, яку і таким чином показував безсилля ідолів. Тепер його поставили перед судом, перед суддею Публієм. Той наказав того бити, шматувати тіло гаками, а потім кинути в його розпечену піч. Теодор усинив себе знаком Христа і з молитвою на устах увійшов вогонь. І тут таки перш ніж полум'я забрало його тіло, він віддав духа свого Богу. Тіло святого упокоїлося в місті Євхаїцькому, а його мощі прославилися численними чудами. Мученицьку смерть святий Теодор прийняв близько 306 року. Бажаю вам і собі бути вірними послідовниками і вірними визнавцями Христа перед людьми завжди. Амінь з Богом.